Першою свій вірш без назви прочитала та продублювала мовою жестів Надія Синьовська з Тернополя. Ця війна стала німою і могутньою, а мене зробила кволою і плеканою. Надія Синьовська каже, вірш присвятила чоловікові, який воював на сході України. Над його прочитанням жестовою мовою працювала 2 тижні. У проєкті є перекладачка професійна, і був відбір більше ніж 300 людей, і були певні вимоги до віршів, і кожному віршу, який пройшов цей відбір, перекладач робив переклад. Тоді показував цей переклад нечуючим, і якщо вони відтворювали зміст відповідно, тобто що зрозуміли, тоді цей переклад робилось відео і розсилалось нам. Після того, як ми вивчали по відео, ми працювали ще з перекладачами в своїх містах, і потім робився запис, такий офіційний відеозапис, перед тим знову ж таки нам ставили руки наші перекладачі, от власне з проекту. Тобто кожен вірш отак от ці етапи проходить. Олександра Карпюк – перекладачка жестовою мовою. Працює в Тернопільській обласній організації Всеукраїнського товариства глухих. Мовою жестів оволоділа з дитинства. Каже, допомагає людям з вадами слуху перекладати поезію на мову жестів. У нас в товаристві глухих є будинок культури, і наші нечуючі люблять перекладати як вірші, так і співати пісні в жестовому виконанні. І ми в цьому, як перекладачі, завжди їм допомагаємо. Співзасновниця проєкту Олександра Смірнова розповіла, для чого вони проводять такі заходи. Метою нашого проєкту є показати на власному прикладі, що інклюзивні мистецькі заходи – це не щось захмарне, це доступне і можливе для реалізації кожного. Головне, щоб для цього було бажання. До Тернополя ми були у Житомирі, в Рівному, в Луцьку, були в Харкові, були в Білій Церкві. Так само були на форумі видавців, були на книжковому арсеналі. Тобто ми намагаємося донести поезію як мовою оригіналу, так і жестовою у виконанні їх авторів. Свої вірші українською, російською та мовою жестів у Тернополі читали поети з Рівного, Ужгорода, Києва, Ковеля, Львова. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.